Вітаю. На цей час дуже багато комп'ютерів виходять без CD-ROM-ів. Тобто не просто комп'ютерів, а ноутбуків. Це відноситься до бюджетних моделей. В них саме необхідне, сучасне, що потрібно для даного часу. І те, що вже віджило, наприклад, CD-ROM-и зараз вже рідше використовуються, і їх частіше всього не ставлять на ноутбуки. І як же встановити Windows на такий ноутбук, якщо немає CD-ROM-а? Для цього нам потрібна програма Rufus і образ нашої операційної системи. Отже, запускаємо програму Rufus. Потрібно флешку також. Якщо це Windows XP раніше була, то це можна флешку до 4 ГБ, навіть до 2. Якщо це Windows 8, до 4 ГБ. Якщо Windows 7 і 10, це вже більше 4 ГБ, до 8 ГБ. Отже, у нас є флешка 16 ГБ, ось вона зразу, її видно. І далі ми вносимо налаштування, ось такі налаштування вносимо, і натискаємо «Обрати образ». Обираємо потрібний образ операційної системи і натискаємо «Відкрити». Ось, у нас вже все готово для початку. Потрібно зауважити, що всі дані з флешки будуть стерті, тому що флешка буде форматуватися. І тому, якщо у вас є якісь корисні дані, які вам знадобляться, зробіть їх копію десь в іншому місці, щоб потім їх вернути на вашу флешку. Отже, ми обрали флешку, обрали ось всі отакі налаштування, як тут, обрали образ і натискаємо «Старт». Бачимо попередження про те, що я говорив, що всі дані будуть стерті, і натискаємо «ОК». Ось тут ми бачимо, йде процес. Після того, як процес закінчиться, буде написано «Готово». Після цього ми можемо закрити програму і витягнути флешку уже змонтованим образом. Дякую за увагу.